Так. Ну і останнє, що треба сказати про умноження в нормальному базисі. Усі ці наші умови, які ми сформулювали. Тобто, що у нас нормальний базис, оптимальний нормальний базис існує лише, якщо це гаусівський нормальний базис типу 1 або типу 2. От. Усі ці наші умови, які ми сформулювали, щоб базис був типу 1, типу 2. Вони дозволяють сформулювати алгоритм обчислення матриці лямбда 0, взагалі не вникаючи в те, що то там за базис і як воно виглядало. Так, ну це, мабуть. Тобто, коли у вас буде четверта лаба, коли ви будете програмувати нормальний базис. Це ж четверта, третя полінуміальний. Третя полінуміальний базис. Почали. То для побудови матриці лямбда 0 то краще користуватись тією теоремою, яку я наразі сформулюю. Якщо я, звісно, згадаю без побудови. Так. Нехай у вас матриця лямбда 0 складається з елементів, які я буду позначати ось так, щоб не плутати з елементами загальними дуплікативна матриця. От. Тоді, якщо t дорівнює 1, то елементи матриці лямбда 0 обчислюються за таким правилом. Це буде одиничка, якщо 2 в степені i плюс 2 в степені j дорівнює одиничці або нулю за модулом, ну, відповідно, n плюс 1. І це буде нулик у всіх інших випадках. Ну, я знову наголошую, що якщо у вас існує оптимальний нормальний базис, тобто базис типу 1, то ця беда — це просте число. Так, це перша умова, яка виконується. От. Якщо у вас другий тип, то формула обчислення будуть ось такі. Це буде одиничка, якщо 2 в степені i плюс 2 в степені j дорівнює плюс-мінус 1 за модулом 2n плюс 1 і 0 у всіх інших випадках. От. Ці формули вивели ваші попередники, так би мовити. Крім 4-й курс? Ні. Федір Зубач — це 50-ті групи. А ось це Серж Пометун. Це попередні 90-ті. Тобто ті, які в 99-му році поставили. Мощні 90-ті. Ні, я не кажу, що вони такі автор-автори, бо, можливо, дещо в західних джерелах такі ж формули я. Скрипти? Скрипти. А що? Шок. Так. Давайте я вам довім. Ну, наприклад, перший пункт. Другий будете самостійно доводити. Ну, звісно, якщо добре Людмила Олексіївна скаже, там не ближче. Так, самому треба згадати, що тут відбувається. Так, значить, дивіться. Значить, знов таки розглядаємо поле F2 в степені F. Тип базис 1, звідси випливає, що у вас бета в степені M, бета в степені M мінус 1, бета плюс 1 дорівнює 0. Так, тобто бета є коренем ось такого нормального поліному. От. Далі, що я кажу? Я стверджую, що порядок елементу бета дорівнює m плюс 1. Ну і зараз ми це будемо, власне, доводити в першу чергу. Чому він дорівнює m плюс 1?
мінус 1. Ну, по-перше, чому він не може бути меншим за n? У вас нормальний базис, знов таки, це система бета, бета квадрат, бета 2 в степені t мінус 1. Ну, стоїться з кожної фігурі, то n. Так. Ну, якщо в тебе порядок менше за n, то в тебе спрежені елементи просто будуть повторюватись, так? От. Але це повинен бути базис. Якщо тут є два однакових елементи, то це не базис, бо існує нетривіальна лінійна комбінація, яка утворює нуль, так? От. Відповідно, кількість елементів у базисі, ну це щонайменше кількість різних елементів у степені b. Так? Але виявляється, що от їх буде от рівно на одну більше. Власне, це буде бета в нульові, яка не входить у нормальний базис. Доводимо. Тобто, ну, ми знаємо, що воно буде ось таке, тому що це базис. Ну і тепер розглядаємо бета в степені n плюс 1. Ну, бета в степені n плюс 1 – це бета помножити на бета в степені m. Згодні? А бета в степені m можна замінити згідно цього виразу, оскільки бета є коренем даного поліному. Так? Ну і це буде бета помножити, а тут буде бета в степені n мінус 1, плюс бета в степені n мінус 2, плюс бета в мінус 1. Згодні? Якщо розкрити дужечки, то буде бета в степені n, плюс бета в степені n мінус 1, плюс бета квадрат, плюс бета. Згодні? Але ж ця частина – це просто оця частина даного поліному. Відповідно, вона дорівнює одиниці. Бо інакше тут в сумі не буде нуль. Та-дам. Ми знайшли таку степень, в якій бета дорівнює одиничці. Так? Добре. Далі що ми маємо? Значить, звідси має... А, вибачте. Якщо брати елемент мультиплікативної матриці, тобто мультиплікативна матриця складається з елементів полю G. Тепер я можу сміливо виписати, що це буде 2 в степені i плюс 2 в степені j за модулом n плюс 1. Ну, власне, ось ці два рядочки можуть вам сказати, чому у нас фігурує саме число tn плюс 1 у умовах типу, так? Воно задає вам циклічність степенів при обчисленні мультиплікативної матриці. У нас t дорівнює 1, то буде у вас за модулом n плюс 1, фактично. От. Що я тут хочу зараз зробити? Я хочу це розписати. Я хочу це розписати. Я хочу це розписати. Тобто, що тут було? Так. Ну, крайне закінчується. На бета. Плюс лямбда і й. На бета квадрат. Ну, плюс і так далі, так? Нас цікавлять, власне, перші координати, які мають індекс 0, бо вони утворюють матрицю лямбда 0. Так? Тобто, фактично, нам треба сформулювати такі умови на i і j, щоб ось цей бітік окремий дорівнював одиничці. Так? Ну, дивимося, які це можуть бути випадки. Ну, є два очевидні випадки. Якщо бета в степені 2 в степені i плюс 2 в степені j за модулом n плюс 1 дорівнює бета. Ну і відповідно це буде розклад в вигляді 1 на бета плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0. Так? В якому випадку він буде дорівнювати беті? Ну, коли ця степінь дорівнює одиничці. Згодні? Тобто 2 в степені i плюс 2 в степені j буде дорівнювати одиничці за модулом n плюс 1.
Добре, далі. Наступний випадок. Бета. Ну, ось це наше 2 в степені плюс 2 в степені J за модулем n плюс 1. Дорівнює одиниці, яка, як ви пам'ятаєте, у нормальному базисі це просто сума усіх базисних елементів. Всі пам'ятають, як виглядає одиниця у нормальному базисі? Це вектор 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. От у нас це буде бета плюс бета квадрат плюс бета в степені... Елемент одиниця у нормальному базисі має векторне зображення 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Тому що чому дорівнює слід бети? Не нулю. А не нулю, тому одиниця. Це вже проговорювалося. Це. Да. Тобто слід бети не може дорівнювати нулю, тому що це сума усіх базисних елементів. Якщо воно дорівнює нулю, то це нетривіальна лінійна комбінація, яка дорівнює нулю. Такого не бувало, оскільки це базис. Тому слід бети повинен дорівнювати лише одиниці, тому одиниця це ля-ля-ля-ля-ля. Що відповідає якому двійковому вектору? Один, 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 один. От. Ну, відповідно, в якому випадку це в нас буде працювати? Ну, коли степінь дорівнює нулю. Так. Тут маємо 2 в степені i плюс 2 в степені j. Це 0. За модулом m плюс 1. А чого не може бути, наприклад, одна єдиниця? Все так не буде. Де? Де? От. Тобто фактично ми описали ось ці два випадки. Ми кажемо, що в нас ось цей бітік буде одиничка, коли ви одержите або елемент бета, який має власне зображення в вигляді 1. Так? І якщо це буде одиничка, тобто вектор 1, 1, 1, 1, 1. Так, ну відповідно, у нас ось цей перший бітік з номером 0, він дорівнює одиниці. Доведемо, що інших випадків бути не може. Не? Давайте. Так, я приберу щось. Приберу. Ось так. Дивіться, у вас оця система бета, бета в квадрат, бета в четверті, бета 2 в степені n мінус 1, вона є підмноженою, ну, власне, циклічною групою, яка породжена бетою, так? Бо це всі степені бети, так? От. Відповідно, множини одиниця, бета, бета квадрат, бета в степені m. Оскільки порядок бета в нас m плюс 1, так? Буде степені від 0 до m. Скільки в мене тут елементів? m. Ну, від 2 в 0 до 2 в степені мінус 1, так? Тут в мене елементів m плюс 1. Але, як ми щойно проговорювали, одиниця не може бути елементом нормального базису. Так? Тому можна її звідсиля прибрати і сказати, що у вас буде бета, бета квадрат m-1. Ну, власне, це буде не підмножена, це буде воно просто співпадати з множиною бета, бета квадрат, бета в степені m. Треба ще бета в кубі написано. Тут бета в чотири. Чому дорівнює? Тому що тут всі елементи різні, і тут всі елементи різні. А потужності однакові у цих множин. Так? Відповідно, я бачу, що у вас елемент бета і елемент бета, очевидно, співпадають один з одним. Ня? От. І що я бачу? Що усі інші степені, які в мене тут є. Бета квадрат, бета квадрат. Ну, так.
Головне, щоб не бета. Бо бета відповідає за нульовий коефіцієнт у векторі. Так. Я бачу, що всі інші степені будуть розкладатись, ну, в даному випадку ці всі степені, будуть розкладатись через біти, ну, через елементи нормального базису, що не є бета. Так. Кожна з цих степенів є якоюсь степенню, ну, якимось елементом нормального базису, зокрема. Тобто вас, якщо ви будете виписувати вектори, що відповідають послідовним степеням бети, то це будуть виключно вектори, що мають лише одну одиницю. Так? От. Ну, окрім бета в нульові, яка має усі одиниці. Так? От. Причому ці одиниці не будуть повторюватися. Так. Відповідно, лише в тому випадку, коли ви одержите або елемент бета в нульові, тобто одиницю, у вас у цьому векторі буде одиниця в першому розряді. Якщо ви візьмете бета в клубі, то тут буде вектор з однією одиницею, і вона буде не в нульовому розряді, тому що це буде якась з цих степенів бета. Відповідно, вектор буде вигляду 0,0,0, десь одиниця 0,0,0. Да? Можливо. Ну, тобто, дивіться ще раз. Нуль, ну, у вас степені бета, якщо ви їх обчислите, ви будете обчислювати за модулом m плюс 1. Так? Бо це порядок бета. От. Степень, яка дорівнює нулю, ми її розглянули, вона дає вам одиничку. Степень, яка дорівнює одиницю, розглянули, вона дає вам одиничку. Усі інші лишки, які тут виникають, вони будуть відповідати якимось цим базисним елементам. Відповідне їх зображення в нормальному базисі буде вектор вигляду 0, тут 0,0, десь тут одиниця, тут всі нулі, одна одиничка, і вона буде не на першій позиції. Бо це буде або бета квадрат, або бета в четвертій, тобто одиниця буде десь тут. О. Далі, коли ви пробіглись по всіх цих елементах, знову з'являється бета в нульовій, тобто всі одиниці, знову з'являється бета в першій, тобто одиниця тут, а потім всі елементи знову мають зображення, де одиниця знаходиться деінде. От. Відповідно, коли ця сума буде дорівнювати якомусь іншому числу, окрім одиниці або нуль, то це буде один з якихось оцих елементів. Відповідно, це буде якийсь з оцих елементів. Відповідно, в ньому в нульовому біті не буде одиниці. Ну все. Це завершує доведення, власне. Це завжди буде нуль, так? Це завжди буде нуль. Ну, ось цей, ну, лямбда, йота. В матриці лямбда 0, якщо ось це число не дорівнює 0 або 1, це завжди буде нульовий бітик. Ну і відповідно генерування матриці лямбда 0, то обчислили табличку степенів двійки за модулом. Ну, тут m плюс 1, якщо база з типу 2, то 2m плюс 1. Здається, в лапці там завжди тип 2. То треба перевіряти. Ось. Обчислили, ну, ці степені двійки, ну, масивінтів з зігнали, а потім пробіглись по всім індексам і порахували, чому вони дорівні. Ось. Побудували матрицю лямбда 0. Оскільки це оптимальний нормальний базис, то матриця лямбда 0 в першому рядочку одна одиничка, у всіх інших по дві. Відповідно, замість того, щоб множити там матрицю 191 на 191 на вектор 191 ще на один вектор 191, ну просто подивились, які координати вам потрібно додати, щоб одержати результат. Виписали собі формулу для обчислення біту це 0. Так? Потім в цій формулі поміняли індекси і одержали формулу для обчислення всіх інших бітів. І це прискорює множення у оптимальному нормальному базисі, ну, здається, там щось на кшталт 10 тисяч разів. Якщо не в тупу множити вектори на матриці, а конкретно підганяти формулки на окремих бітах. От. А якщо ще вміти кешувати, у вас в одному інті цілих 32 або 64 біти, тут такі операції, що можна їх пачками запланувати. Які нетерплячі. Ось. Ну, це все пришвидшує роботу. Суттєво пришвидшує роботу. Так. Не встигли ми алгоритм обертання. Поки наступного разу.